Мене звати Анастасія. Розкажіть про сьогоднішню акцію. Це вже шостий всеукраїнський пікет, на який виходять родини військовослужбовців з вимогами встановити граничні терміни служби та демобілізацію після 18 місяців служби для наших захисників. Скільки ще будете виходити? Я розумію, що до якогось результату, але сьогодні холодно, буде ще потім жарко. Ваші вимоги, ви вірите, що ви їх якось виконуєте? Ми віримо і думаємо, що таки буде. Тому що, окрім пікетів, ми писали неодноразово звернення, ми спілкуємося, у нас є комунікація як з політиками, так і іноземними ЗМІ. Ми знаємо, що робота йде. Це не швидко, це зрозуміло, але вона йде. Тому так, ми впевнені, що результат буде, і ми будемо виходити до прийняття законопроекту. Чого ми сьогодні вимагаємо? Це встановлення граничних, розумних термінів служби, які здатні витримати люди. Тому що нашим захисникам необхідний відпочинок. Демобілізацію захисника! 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 Боженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Демобілізацію захисникам! Демобілізацію захисникам!